В окупованому ж Бердянську загинув один з головних колаборантів міста Олексій Кічигін. Як повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина, вчора увечері у місті було чути кілька вибухів. За її словами, протиповітряна оборона окупантів намагалася працювати, але щось у них нічого не виходило. Попередньо відомо про одного загиблого. Зазначимо, Олексій Кічигін вважався зрадником ще з 2014 року. Після захоплення міста окупантом у 2022 році відразу повернувся до міста та почав боротися за владу. Ну, от і бачимо ми, які наміри цих колаборантів, вони бачать тільки в своїх очах гроші, посади, владу, і їх наміри, як ви бачите, зовсім мотивовані не тим, що, типу, їх батьківщина Росія, а вони просто хочуть набити собі кишені.